Так, добрий день. З вами Мазур Ярік. Приїхав на Копані, гляну по цінах. Бачу такі агрус. Красиві, здорові. Хлопці привозять. Дуже гарні. І скільки у вас такі крупніші? 55 гривень. 55 гривень вже хочуть. Не було у вас смородини ніякої? Ні. Не було смородини. Зараз гляну, що черешні рядом. Вишня? Це вишня, так? Да? Чарі вишня. Чарі вишня. І скільки? 40 гривень. Чарі вишня. Бачите, така є 40 гривень. Ну, красива, гарненька, крупненька. То були, шукали, дивилися, що вишня. Це є, бачите, вона крупненька. Ну, вона смачна. Є чорна смородина. І скільки вона у вас? 43. 43. І є червона. 40. 40, бачите, така гарна. Ні, є гарніше. Ну, є. Є. Ну, є. Оце така ціна. 43 і 40. Да. І є малина така гарна, просять 80. Така гарна, 48 на отдачу. Ну, крупно, здорово. А як називається, не скажете? Регіна. Така є 35, така 30. Черешня. Тоже така черешня гарна. А як називається? Мелітополь крупноплодний. Мелітополь крупноплодний. 55 гривень. Крупноплодна шея 50. Привезли. Є такий ананасний абрикос наш. Оскільки? 45. 45. Бачите. Якраз для транспортировки. Ну, як перестигне він довго не цей. А це якраз дозріє. Красиві, бачите, от такі красиві. Красавець. Ну, смачний. З Узбекистана є такий кавунчик. Просять 14. А чия? Є диня по 20. Чия? Азербайджан? Узбекський. А кавун по чому? 15. 15 теж узбекський? Азербайджанський. Азербайджанський. Ось такі ціни. Підвезли картоплю, галу. Тут, я дивлюсь, непогана. Непоганенька. Гнилості такої немає. Хто хоче, багато у вас? Чи мало? Немає вже. Нема, вибачте. Є трохи, да. Просять по 12, але непогано, бачу, що непогано. Непогано. Не чути ні нічого. І є така більша, як королева Анна, да? Оскільки вона у вас теж так само? 11. Є Аризона, попав до дядька з Житомира. І то... Мелоді ще усе в мене є. І Мелоді ще є, так? Поняв. Є Мелоді по 12 і Аризона, по чому ви казали? Тоже 12. Тоже 12. Перебрана, ні, я розказую, є перебрана, не чути теж так, щоб сильно було чути, бо деколи люди жаліються, що поганенький товар, але це я вам кажу, ви дивіться, роздивляйтесь, це, майте очі, майте нюх і все вам то підкаже. А так непогано, бачу, перебрана, добра, ще поки є, але це вже останні машини, так що хто хотів купити, сьогодні картопля є. Є янка, сорт якийсь, і королева Анна. І по скільки ви просите? За яку? Любу. 15 гривень. Скільки? 13. 13. 13. Да, ну бачите, я казав, що буде ціна підскакувати, бо тому що її вже немає. 13. Ну, осінню брали і по 18. Випуск дайте? Є Мелоді, бачите, ще є, я знайшов, хлопці стоять. Не багато, щоб багато, але вже прокільчена. 13 чи 12? Так, картопля дуже серйозна. А це? А це у нас Адрета, також 13 гривень. 13, бачите, першої трохи... продукції. Першої не скажіть, бо так, я буду казати. Слов'янка по скільки у вас? 10. А Роко? 12. Ну її немає почти, нема. Ти приїхали чуть-чуть, тут 100-200 кілограм. Так, тут на це просто я показав, які ще сорти є. Ну це сьогодні. Прийшов до хлопців. По 45 ялту таку. Часник в них йде добре, бачите, як беруть часник, дуже гарний. Бачите, люди купляють. Оба. Ціну не скажете? 55. 55, бачите. Бабця вивезла з парші 40 просять. За такий гарний просять 40. А який сорт? Адрета.
Зрозумів. А тут навезли такі, бачите, 50 хочуть, хочуть 60 за арус. А тут прийшов до тітки знакомий, вона продає ту же спаржу. Є зелена і є жовта, бачите. По чому ви хочете за зелену? 40. А ця? Так само. Так само. Різниці немає. Якщо чесно, різниці немає. Навіть мені кажеться, оця вкусніша жовта. Жовта смачніша. Смачніша. Я брав в них парканайці кілограм. Отлічна. Поїли всю. Особливо для тих, хто вегани або ще хто. Їдять добре. Я теж їм, хоч не веган. Так, так, так. Ялта трошки в ціні приупала, бачите. 50 таку гарну хочуть. 50 гривень. Щоб додому поїхати, кажуть. Ну, красиво, бачите. Як Добриня, короче. Добриня. По 7 забрати. Така гарнесенька, бачите. По 7 забрати. Помідорчик трошки піднявся в ціні. За такі червоні 20-ку хочуть. А щоб дати, не скажете? Гривня скидається. Ясно. І є отакі розові. 22 просять. Кажу, помідорчик піднявся. А малий, а менше той? 15. 15. А менше 15 хочуть. За таку хочуть 9 в мішках. Знову попав я на дядька того знайомого. Графіті сині називається, я вже знаю. І скільки ви хочете сьогодні? 40. 40. Не особо крупняк. Зрозумів, 40 хочуть. Поняв. От такий бурячок. Хочуть по тречку, зараз я гляну, це перша машина. Зараз я гляну, чи його багато є. Ну, хто збори? Везде 5, да? Добре. Просто дядько, щоб той, бо він спішить. На отдачу. 3 гривні, ну красиві. Правда, крупненькі, ну красиві. Ось такі гарні. Є 15 гривнів. Цвітна капуста, ну біленька, дивіться. І є, що підоставша, то вона трошки дешевше, звичайно. А така гарна, 15 гривнів. Це просять. Такі от червоні почому вас? 12 і 10. 12 і 10. Такі 12 і 10. Розові? 12. 12. Жовті? 13. І такі? 15. А такі по 45. Перець гіркий. А в гірочок? Гірочок цей? Цей за цього страшно казати. Підійшов до хлопців, вони кажуть, ціни такі самі. Це, певно, 70-80? Ні, 60. 60, вже трошки ясно. А? Полтинник, 50 петрушка. Такі, ну, так тут ще перелазили. Такі гарні. Кабачок просять 9. Бачите, 1-1, 9 просять. Є чорний принц такі, 20 гривень. А такі червоні по чому? 17. 17, і такі менші? 10. Є ще дешевші, казали, нема, піднялися, певно, на розові сильно і на красиві, певно, червоний, може, якийсь там сорт. А такі, бачите, ну, ходові якраз нормальні, то така ціна. Є ще, зараз гляну, чи багато ще помідора. Отакі от гарні, просять 20. Ну, звичайно, він є гарний, нема що казати, він є гарний. Бачите, свіженький, тільки що привезли, 20 гривень просять. А такі вже скоро буде жовтіть, потім червоні, 35 просять. А, ну сильно. Отакі гарні розові, 20 щось взяти. Бачите, дядько продає. Ну беруть, бачите, пусті вже. Ну, а я. Це 4 покажу. Да. А такі ще є, бачите, такі теж з носиком. Трошки мельчіші є і крупніші, 15 просять. Прима і Примадонна. Прима і Примадонна. Кеш-миш? Кеш-миш. Кеш-миш. Це тепличний? Кеш-миш, да. Та поняв. І скільки ви просите за нього? 110. 110. Бачите, попав кеш-миш. Це я туди пішов зрання, не було, де вони постійно продають. А тут я знайшов рядочку і беруть. Так, да, було три ящика, білий був, преображення було. Преображення було. І ще які сорти були, не скажуть. Ну ви просто кажіть сорта, а білий був, я білий. Не знаю. А, поняв, зрозумів, бачите, є такі. Білий такий тут. Да, ну це тепличний, це не той, це тепличний. В теплицях садиться і він дозріває. За таку просять 8. Бачите, за таку морку гарну миту 8 гривень. Такі гарні перець, 30 гривень. Дуже гарні, 1-1. Картоплю просять 8. Що червона, що біла, одинаково, так? Так, да, одинаково. Вже в сіточках, сухенька,
Тут теж є кабачок. Непоганий, гарненький, молоденький, зрання, 8 просять. А на удачу, якби я взяв? На удачу 7. Зрозуміли? 7. Ялик мазав, да? Так. Отакі, Вова, хочуть 25. Бачите, привезли, трохи ціни впали, сухесенькі. І хочуть 25. Це опт 25. Просить, просить, віддаємо по 25. По 25, бачите, все кажуть. Отакі ще є морячок, просять 4. Бачите. 4 просять. Ну це друга машина і дуже мало в них. Привезли такі. 20 розові. Бачите? А такі 25 один в один. А це по 4 хочуть. Це третя машина. Буду дивитися ще там. За Абаку просять 11. В таких мішках. П'ятерку просять. Це вже четверта машина. 4 отдам. 4 одесити. 4 отдам. Серйозно, вона на дом. Зрозумів. А така синя, Марс по 25. Така капуста є, троячок. Бачите, трояк. Такі, 20. 20, 23. А цей 23. Трошки піднявся помідор. На розовий, трохи і на червоний. Такі по 25. Такі менше по 18. А такі з носиком скільки? Розові? 18. Нежні слова. Огірок? Отакі 24. 24 такі огірочок. Хочеться перша машина, я гляну далі по чому. Така машина. Приїхала, привезла такі огірочок. Отакі гарні з носиком, просять 18. А як називається сорт? Гібрид. Гібрид. Під номером. Під номерний, дуже... ясно. Такі червоні 15, такі 18. 4,50. Трохи буряка є. Картоплі трохи підвезли, бачу вже в бусах. По 8. Картопля така по 8. Бачите. Другий бус теж 8 гривень. Сордабака така, бачите, гарненька. У мішках таких. 8 гривень. Не мита. Не мита. 8 просять. А сорт? Слов'яночка. 8. Гарна така, бачите. В сітках, сухесенька. Ціна трошки приупала, бо бачу, бо 8 просять. Ну я зараз гляну ще на тому. Мабуть, підвезли чимало. Сьогодні буряка підвезли, бачите. Такі сині гарні. 37. А у вас це по чому? 8. І картопля? Тож 8. Така цибулька 4 сухенька. Бачите, гарна. Гарнесенька, красива. По 4 гривні. Ну, сухенька, вона вже полеже. У мене вже лежить сітка 2 неділі. Такі 25. Красиві, двійні, великі. Здорові. Красиві. Тут красавець по 26. Бачите? Красиві. Отака по 2 гривні. Отака по 2 гривні. Тут по 10 абака. По 10. І тут ще є одна рядна машина теж. Така сама. Тут в середньому ряді є трошки огірочка. І скільки ви просите? 52 гривні. Скільки? 52, тонна 200. Ні, скільки стоїть? 27? 27, дядько, просить, бачите, ціна є різні. А кабачок? 7. 7 просить, теж свіженький, молодесенький. Трошки огірочка є. Нормально, подивись. 8 рівнів, такі гарні, просять 8. А такий мохітос 17. Це вже другий ряд від лісової. Машини стоять, бачите, там бачили по 20, а тут такі по 18. Такі жовті, по скільки у вас? 25. Я можу половину здати. А там? 23. Будь ласка, хочете? Я рівняю, ви пишіть знизу. По скільки у вас сьогодні? 20 гривень, просто такі гарні, бачите? Оце такі ящики, я говорив.
так, от це скільки ви хочете за такі? 20 гривень. 20 гривень. А за скільки ви можете мені продати? 18. 18, бачите? Вступ, на вступки йдуть. На вступки йдуть, бачите? Я ж кажу, кожен раз, що вступки йдуть. А що ви всіх докажете високу ціну, а наслають, що ми по 5 гривень зазора маємо? Зазора, я не знаю, що ви маєте. Все виложуєте. Кажіть правду. А я кажу правду. І всіх підходите до нас, я кажу, добре, я вам добре. А чого ви не сказали на 15, а на 18, на 2 гривні тільки? Ага. Ну, мені, а мені ті... це закупка. Зрозумів. Сеня по чому? 8. А сині такі? 30. 30 і перець? 40. Так, така петрушка. Це петрушка. 50. Укропчик? 60. 60. О, є базилік, так? Базилік сьогодні 100 гривень. 100 гривень сьогодні. Ясно. А кінза? Кінза 60. 60. Ну, красива кінза, можете 80. Зрозумів. А шавель? Шавель 30. 30. 25, а там що? Рухули нема, да? І спаржі дома? 60 гривень. 60, да? Ясно. А це що у вас таке? Це сельдерей. Сельдерей. Да. 40 гривень кілограм. 40 кілограм. Сельдера, ну я зрозумів. Сельдерей черешковий. Зрозумів. Спаржі нема, настоящий спаржі? Ні, я немає. Ще відказуюся від нього, тому що... Зрозумів. Вона туди... А по чому у вас таркун? Таркун 10 рублів кучок. Кучок 10, а кіло? Таркун. А тут не на кіло. Кіло немає. І по 40 петрушка. 40 петрушка, дуже дякую. Льодом вже 7. Добре. Такі по 17. А, шановний, доброго здоров'ячка. Добре, дай Боже, дай Боже. Бачим, по 7, бачим. По 7 хочу, да. За ракель. Ну це ж середній, певно? Середній. Середня? Да. Ясно, так, це середня. А тут привезли, бачите, скільки морковки гарної, по 8 гривень. Мита, хороша, одна в одну, в таких мішечках салафанових продають. Отакі Red Scarlet, бачите, така, отака Red Scarlet, хто хоче садити чи що, отака виросла, просять 9, це молоденька. Бачите, Red Scarlet, всередині жовта, вона розвалюється, дуже добра картопля. Тоже така гарненька морква є, не мета, 8,50. А таку гарну арозу хочуть 7 на здачу. Така 8 забрати. Тоже 8, на удачу 7,50, якщо багато. Є така по 10, цвітна капуста. Трошка мельче, але гарненька, по 10 гривень. Тоже така менша є вега, по 6 гривень хочуть. Бачите, кукуруза. Таку 15, а ми тут таку в цьому? 18. 8,750 на удачу. Картоплі чимало, буряка чимало, цибулі чимало і моркви теж чимало. Тобто багато навезли, сьогодні субота. По чому буде товар, будемо дивитися пізніше, до вечора далеко. Це ґрунт, огірок, просять 25. Таких мішек, мішках 25. Така бананка, гарненька, 9 гривень. Ось така маленька ще є, не дуже величенька. Ну, солоденька. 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 Набита, да. Я розкажу, да, набита, да. Дуже, да. Той, ну, просять 3 гривні, і що розкажете? Нова. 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 Бачите? Інше, далі тут можна зробити, о, бачите, він є, такі малесенькі, по 3 гривні, о, бачите. А така є 7. А такі більші є 7. Просто він трошки менший і по 3 гривні. Є така гарна, номерна, мав 133, ні? Так. А ціну скажете? Так. Да. Скільки? 10. 10 просять. А пахне добре, ай, красава, дивіться, яка. Добре. 10 гривень, це наша. За пекіночку 7 гривень просять. А огірочок скажете? 25. 25. І такі секхен 15. Добре, дякую. Такі привезли свіженькі, 24 гривні. Такі гарні, 150 червоні, а такі менші. А я бачив, це. Ні. Бачив це? Бачив. 150. Так, по чому у вас такі гарні? 10 просять, гляньте. Ну, один красавець. А така по чому у вас маленька? 5 гривень, поняв. А такий очисник гарний? 60. Це дядько привіз, хоче продатися. Дуже балакучий, такий як я. Такі гарні.
30. Ти привозити біля машини. Красиво. Ананасний. Зараз 5. Отака 20, 12 і 5. Це номерна, так? Да? Номерна. 133. 133. Ясно. Ну, можна, любий можна попробувати. Добре, добре, добре. Так, то наша. Кавун коли буде, не скажете? А? Кавун коли буде? Кавун десь через неділю. Через неділю буде кавун. Це хлопці корейці, вони вирощують у нас і продають. Такі порей, 60 гривень, свіженькі. Зразу при в'їзді є дуже гарна капуста. Дуже гарна, дивіться. А і скільки хочете? 4? 4 за. Молодець, отак. Вона так і стоїть, навіть і більше вона стоїть. А така пікіночка вже дозрівша, я скільки? 5. 5 гривень. Бачите, зразу заїжджаємо в ворота і стоїть такий гарний хлопець. Показую, не буду, бо він не хоче. Такі салати хочуть 40. І петрушка? 40. Теж 40. Дядько привіз такий кроп, просить 60. Гляньте, оце винограду було, і це забрали останнє. Ну, я вже закінчую відео, і все ж таки я прийшов ще раз до винограду, того, що одна жіночка стоїть, але вона продала повністю. Так що виноград йде. Літо. От такі діла. На тому закінчую. Будьте всі здорові. Ставимо лайк.